Демонтаж аварійних конструкцій триває у будинку по вулиці Сталеварів, в який 6 жовтня влучила ворожа ракета. Про це Суспільному повідомив завідувач лабораторії Запорізького відділення науково-дослідного інституту будівельних конструкцій Олександр Шокарєв. Сразу після вибуху були частково прибрані конструкції. Потім вони припинилися, треба було організувати виніс речей мешканців. Ну, після цього, як мешканцям організували речі, вони свої забрали, продовжили демонтажні роботи. Там дах припирається, припираються стіни, прикриття. По головного фасаду там вже припинили роботи, зараз внутрішні стіни демонтують. Всі конструкції, які мають можливість падіння, будуть демонтовані. Після цього роботи припиняться. У звіті ми написали, що потрібно рішення громади, як реконструювати цей будинок, чи залишати його двохпід'їздним, чи трьохпід'їздним. Як буде прийнято рішення, я не знаю.